вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальні події в області. Сьогодні в Україні відзначають День туризму. До цього свята напередодні в обласній держадміністрації оголосили результати конкурсу «7 чудес Тернопілля». Нагороди отримали 7 номінатів із Бучицького, Збаразького, Борщівського, Кременецького і Тернопільського районів. Переможців визначали за підсумками експертного та інтернет-голосування. Ми провели конкурс, він проводиться щорічно, «7 чудес Тернопілля». В нас є умова, згідно положення, що ми не можемо повторювати одні й ті ж самі об'єкти. Тобто кожного року ми отримуємо інші нові об'єкти. То сьогодні були наступні нагороди для номінантів, які перемогли у цьому конкурсі «7 чудес Тернопілля». Положення також передбачає не тільки, що вони повинні змінюватися, але це ще повинні бути переможці у деяких номінаціях. Значить, у нас є номінація «Архітектурна цінність». У нас також є ще номінація «Природна цінність» і номінація «Культурна цінність». У номінації «Архітектурна цінність» перемогли Бучацька ратуша і Вишневецький палац, у номінації «Культурна цінність» – етногалерея «Спадок» і фестиваль «Борщівська вишиванка», і у номінації «Природна цінність» перемогу здобули скеля Словацького, парк Загребеля і печера «Оптимістична». Справа в тому, що це нагорода дуже приємна і заслуговує оптимістично цю нагороду. І вона не тільки таку нагороду заслуговує, на нашу думку, вона має світове визнання, тому ця нагорода – це просто якби продовження визнання в нас на Україні. Це дуже цікавий об'єкт, в нас дуже цікаві екскурсії, створений підземний мінералогічний музей, тому що ми не виносимо вторинні утворення на поверхню. Ми зберігаємо печеру в первозданному вигляді, якою вона була ще з самого початку, як її створила природа. Зазначу, конкурс «7 чудес Тернопілля» організовує обласний відділ туризму з 2017 року. За словами Ростислава Яцьківа, минулоріч у сімку переможців конкурсу війшли печера Кришталева, Кременецькі гори, Тернопільський став, Дністровський каньйон, Джурнінський водоспад і Збаразький замок. Вчора ввечері близько 9-ї години у селі Острів Тернопільського району трапилось ДТП. 58-річний чоловік на велосипеді не впорався із кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком марки Toyota Camry. На місце інциденту виїжджали працівники швидкої. Вони виявили, що велосипедист був на підпитку, зафіксували у нього закриту черепно-мозкову травму, забої, садни і доправили його до обласної лікарні. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Також, за її словами, цієї доби лікарі 468 разів виїжджали на виклики по області. У Тернополі швидку викликали 167 разів, в основному через підвищену температуру і тиск. За ніч по місту госпіталізували 25 осіб. Сьогодні із 9 до 13 години у зв'язку із ремонтними роботами в окремих будинках Тернополя не буде електропостачання. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, світло вимкнуть за адресами вулиця Тарнавського, 2А, проспект Злуки, 33, 33А, 35, 35Б, 37, 37А і 37Б. Сьогодні о 9:30 відбудеться забіг учасників проекту «Біжи заради тих, хто не може». Тернополяни бігтимуть набережною Стави, щоб зібрати кошти для 4 дітей з інвалідністю. Цей захід організували Олександр Хома та Олена Коваль. Учасниками першої хвилі проекту стали 5-річний Макар Воробйов та 9-річна Анна Сиротюк з діагнозом ДЦП. 4-річні Антон і Богдан Гусаруки з діагнозом глибока недоношеність. За словами Олени Коваль, потрібно зібрати понад 44 тисячі гривень, щоб допомогти дітям пройти реабілітацію. Це проект, який орієнтований на декілька хвиль. Перша хвиля – це «Біжи заради тих, хто не може». А суть цієї хвилі – це те, що люди, які займаються активний спосіб життя, дбають про власне здоров'я, допомогли таким чином зробити свої перші кроки діткам, які самостійно не в змозі на даний момент ходити. Наразі в проекті беруть участь 4 дитини. Вони повністю залежні від своїх батьків, самостійно вони не ходять, пересуваються на візочках, і вони
потребують, звичайно, реабілітації, професійної реабілітації. Я як мама хлопчика, якої самої дитина не ходить самостійно, я розумію їхню потребу в періодичній реабілітації, тобто вона мусить бути. Я знаю, що це є не дешеве, скажімо так, задоволення, всі вони коштують чимало грошей, і середньостатистична сім'я, вона, ну, вона не має змоги забезпечити от постійно от такі от фінансування таких реабілітацій. Виникла ідея допомогти таким сім'ям. На місці події працюватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новини о 13:30 або ж слідкуйте за оперативним інформаційним оновленням щодо цієї події на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне Радіо». І на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 20 дітей. У перинатальному центрі, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 3 дівчинки і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Марія Слободюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 12 діток, з них 5 дівчаток і 7 хлопчиків. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. Це були новини ранку. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ дивіться о 13:30. Я ж прощаюсь з вами, бажаю вдалого продовження дня. Залишайтеся з нами.